працює під керівництвом нашої адміністрації на чолі з директором Колесніковою Зоєю Харитоновною. Також ми хочемо подякувати нашому консультантові, доценту кафедри спеціального фортепіано Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського Кальмінській Ірині Матвіївні, яка завжди допомагає нашим учням при підготовці до концертів та конкурсів. На сцену Семіволос Аліну, яка виконає п'єсу «Перевальцем» Михайла Зіва, викладач Єсіна Інна Борисівна.